Традиційний обласний фестиваль мистецького конкурсу «Студентська весна» цьогоріч супроводжувався мокрою дощовою погодою, але це не завадило студентам фінансово-економічного коледжу Полтавської державної аграрної академії покликати справжню сонячну весну до актової зали, де відбувся показ найкращих номерів художньої самодіяльності. Виступали колективи, окремі виконавці і навіть учасники команди КВН, які своїми жартами зірвали гучні оплески усього глядацького залу. Не забули студенти й про ту ситуацію, що наразі склалась в Україні, а тому більшість пісенних і танцювальних виступів були переважно патріотичного характеру. Концертні номери на українську тематику супроводжувались хвилюючими кадрами, слайдами та фотографіями. Під час деяких виступів глядачі декілька разів підіймались та аплодували виконавцям стоячи. Самі ж молоді артисти помітно хвилювались, але це не завадило їм яскраво посміхатись та зарядити приємними емоціями усіх присутніх. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».